Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 13 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в 10 годині на Майдані Незалежності у Хмельницькому медики 27 сільських амбулаторій отримають ключі від службових автомобілів. Прес-секретар Департаменту охорони здоров'я Інна Левінська повідомляє, автівки придбані за гроші, виділені з Державного бюджету України на програму «Сільська медицина». Отримає службову машину і в лісових Гринівцях, де зараз будують нову амбулаторію сімейної медицини. Сільський голова Віталій Гралюк каже, автівка допоможе медикам працювати оперативніше, адже в їхній об'єднаній територіальній громаді 14 сіл. Вартість проєкту державна, ви знаєте, це державна програма для підтримки сільської медицини. Проєкт коштує 6 мільйонів 800 тисяч, 10% фінансується з бюджету нашої громади. Планується завершення в першому кварталі цього року. Має бути, знаходитись має бути сімейний лікар має з житлом. Тобто тут буде кабінет для прийому хворих і проживати буде спеціаліст, який буде працювати у нас. Також тут має бути розміщатися ще автомобіль, який вже придбано, автомобіль «Дастер». Як виготовити власноруч подарунок до Дня закоханих навчали на майстер-класі у Хмельницькій бібліотеці філії номер 10. 20 учнів 5-го Г-класу середньої загальноосвітньої школи номер 24 після навчання виготовляли серця, знеток та стрічок. Такі майстер-класи у книгозбірні відбуваються до свят щорічно. За викладачів – працівники бібліотеки. Подробиці у сюжеті. Закріплює, щоб воно не розплуталося. Тут можеш підрізати трошечки. І закріпити пальцем, притримати і накручувати знову новий слой. Картонні форми сердець, дерев'яні палички, різнокольорові нитки та стрічки – це матеріали, які потрібні для виготовлення символу Дня закоханих. Відштовхуємося від того, що дітям подобається, яка в них фантазія. В середньому, щоб виготовити, потрібно десь 15-20-30 хвилин, але в залежності від того, яким декором прикрашати. Учасниця майстер-класу Дарина Сурник на подібному уроці вперше. Каже, вдома і сама займається хендмейдом. На майстер-клас прийшла, аби виготовити подарунок для близьких. Я хотіла б навчитися тут якогось майстер-класу, щоб зробити валентинку, подарити своїм рідним або просто використати для декору. Ще одна учасниця майстер-класу Каріна Гринь також вперше відвідала такий захід. Зізнається, подобається виготовляти подарунки власноруч. Хочу три серця – мамі, бабусі і вчительці. Класний керівник 5-го Г-класу середньої загальноосвітньої школи номер 24 Лілія Михайлова сьогодні на урок з виготовлення сердець з ниток у позаурочний час залучила 20 учнів із 34-х. З працівниками бібліотеки філії номер 10 співпрацюють кілька років. Лілія Михайлова каже, щоразу бібліотекарі готують новий майстер-клас. Ми отримуємо тут дуже велике задоволення від самої роботи, від атмосфери і від того, як вони кожного разу готуються, і наскільки це якісно, і наскільки корисно для малечі. Майстер-клас не домовляємося наперед, тобто для нас це завжди така несподіваночка. Уроки хендмейду у бібліотеці філії номер 10 проходять кілька разів на рік. Нинішній відбувся цьогоріч вперше. Щомісяця тут збирається творчий гурток, який діє при книгозбірні. Майстер-класи безкоштовні, участь у них може взяти будь-хто. До різних свят ми з діток запрошуємо та виготовляємо різні ось такі подаруночки, щоб вони могли привітати своїх рідних, близьких своїми виробами. Мета цього заходу – це насамперед згуртувати діток. Наступний майстер-клас у книгозбірні відбудеться напередодні 8 березня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Сьогодні у Хмельницькому на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 продовжиться футбольний турнір «Кубок міського голови», повідомляє президент Хмельницького футбольного клубу «Поділля» Євген Бейдерман. Об 11-й годині гратиме «Нива Вінниці» проти «Ниви Теребовлі», о 14-й зустрінуться «Хмельницьке Поділля» з волочиським агробізнесом. Завтра, 14 лютого, в 11-й «Поділля Хмельницький» змагатиметься зі «Случем Старокостянтинова», о 14-й зіграють «Нива Теребовлі» та «Случ Красилова». Наступні ігри Кубку мера на цьому тижні відбудуться в вихідні. На суботу заплановані матчі «Малинськ-Вінниця-Нива» та «Агробізнес-Теребовлянська-Нива». В неділю, 17 лютого, гратимуть «Поділля» з «Малинськом» та два случаї – «Красилівський» проти «Старокостянтинівського». На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам з ранкового шоу, а я на цьому з вами прощаюся до 8:30.